Друзі, всім привіт! Пройшов ще один місяць, і для мене була така не то що несподіванка: я так бачу час, іде, іде, якісь там завдання є. А тут опа, ітоги місяця. Я розумію, що ми щойно тільки в мене там в пам'яті. Воно як в можечки застряло, що ми щойно записали, а тут хопа! І новий місяць біжить вже до Різдва. Дуже скоро, але поки що не Різдво, поки що у нас жовтень місяць. Так от. Підсумки жовтня місяця. Як завжди, допоможе мені Іван. Іван це наш фронтмен компанії Одинавто. Коли, ну взагалі правильно сказати, топ-менеджер компанії Одинавто. Ви його дуже часто чуєте, коли ви нам телефонуєте або коли йдете в відеопрезентацію. От дуже часто можна попасть на Іван. Добрий день, доброго дня, пан Микола Миколайович. Так, да, дійсно час дуже швидко плине. Нібито лише позавчора ми знімали подкаст про вересень. Зараз вже у нас подкаст про жовтень і дійсно час минає з кожним роком все швидше. На жаль, ніхто з нас не молодіє, але зараз не про це. Що? Вже Так, да, спочатку я пропоную поговорити про новини, адже у нас є новина, яка останнім часом дуже сильно форситься. Це те, що тепер у нас сама держава визначає вартість автомобіля, і від якої, відповідно, рахуються податки при повторному патрійному продажі автомобіля за календарний рік. І це дійсно останнім часом тема дня. Вже її обговорили всі, хто тільки можна, окрім нас. Тому я пропоную більш детальніше її розглянути. Отже. З 1 жовтня набув чинності новий порядок сплати податків про продажу автомобіля. Тепер в Україні продаж від двох лихових автомобілів на рік обкладається податком на прибуток на другий автомобіль у 5%, а на третій на рік і більше 18%. Реалізація першого транспортного засобу продовж року без податку. Але у нас власне таке законодавство і було. Але про другому продажі, я думаю, ви самі прекрасно це знаєте і орієнтуєте, що люди записували в договорі купівлі продажу там 5 10 тисяч гривень, 15-20, і від цієї суми сплачували податок. А зараз сама держава буде тепер це все урегульовувати. Але тут є такий момент, що все-таки ціни, які визначила держава, вони є все одно нижчими ринкових. Бо, до прикладу, якщо взяти ауді куп'яту двадцять першого року, а у нас міністерство економіки оцінює цей автомобіль. Трошки більше мільйона гривень. Тобто на сьогоднішній момент це 27 тисяч доларів, але середньоринкова вартість це порядка 38-40 тисяч на сьогоднішній момент. І при цьому, якщо це буде другий продаж цього автомобіля, то ви маєте сплатити податок в 5-4 тисячі доларів плюс півтора відсотка пенсійний збір, який ще хочуть підвищити до 5 зараз. Ваші враження. А з якого боку починати? Ну тобто тут є закони. Ну, тобто, є держава, є суспільство, є люди, що продають автомобілі, є що покупають, і є перекупи. Тобто для мене тут ну п'ять таких рівнів, п'ять складових. Вам з якого почати? Я думаю, з боку нас, як людей, які обирають власне нашим клієнтам автомобілі. Тобто, з чим ми можемо стикнутися, якщо, наприклад, це перекупа, якого це там третій продаж відповідно за рік? Ми будемо відмовлятися від цього автомобіля, чи будемо шукати Давиться. далі або ділити якось суму? Особи? особисто для нас, як для компанії ДНАВТА чи для автопідборщиків в принципі, для нас, як для компанії ДНАВТ, звісно, нас це не тронулося взагалі. Але це, це лише є. з 1 жовтня, тому можливо, подальшому лише, лише з 1 жовтня, але заздалегідь на нас накинувся одна історія, щоб перевіряти, це перший продаж, другий чи третій, для того, щоб спрогнозувати зону ризиків. Все як про клієнта, як про замовника, що обирає автомобіль, це також ніяким боком не стосується, бо людина хоче собі придбати автомобіль і його ніяк не стосується. Тобто, цей закон написаний для тих, хто. Ну, задумка яка була, той, хто займається купівлі і продажем автомобілів, і там занад прибутки, і треба їх трохи обмежити і залізти в їхній карман, трошки забрати грошенят, для того, щоб ці грошенята потім пішли в державу, десь там комусь. Ну, коротше, свиня да корита десь прийшла і зробила таке законодавство. Але якщо стосовно Замовників друге питання, то особисто замовників також цей закон ну ніяким чином не обходить, купуєш автомобіль. Тим не менш трохи обмежує вибір. Умовно, якщо раніше це взагалі не впливало, бо. Як мені здається, десь 3 з 5 угод. Вони все-таки скажімо так, угоди відбувалися по заниженні вартості в договорі купівлі продажу. То зараз ми скажімо так, дійсно лишній раз убезпечуємо себе від цієї історії, бо такі ну, податки я ніхто я... не готовий сплачувати. Якщо ще раз кажу, дивиться з точки зору, як людина, що купує, як на неї це впливає, ну окей, буде трохи занижений ринок буде трошки довше шукати якийсь автомобіль. Все. Людина не постраждає, причому. В фіналі, так. Да. Залишилося ще три слоя. А отам от там є такі махнашки. Угу. Ну Давайте про перекупів детальніше все-таки обговоримо. Про перекупів. Тобто закон, що для них писався, це абсолютно безлузда ху. Вони знайдуть вирішення з будь-якої ситуації. Да є вирішення, перекуп це, блін, регулятор ринка. Перекупце він бере собі автомобіль на комісію, тобто грамотні перекупи вони беруть на комісію автомобіль на площадку. Вони на себе його не оформлюють. І тому перекупу до да сраки. От взагалі пофіг. Нормальний чувак, що з мозгами, те, що є площадка оформлена, що вони купують автомобілі по договору, не по договору пелю продажу, а ставлять автомобіль на комісію. Все, він не є власником. Власником є та людина, що продає автомобіль. І там вже проблема того, хто попав. І тепер для них точно так же, як для нас, є один додатковий нюанс. Коли приходить автомобіль, так, беремо тих паспорт і дивимося. Ну, по ідентифікаційному коду і по імені людини, скільки у нього автомобілів продажу. І потім машина, скільки тридцятку. Так, розуміємо. Дружбан, ми вас поздравляємо. Ви прилипли на 6 тисяч доларів. Тому машина, ми могли там запропонувати. Окей, не 30, а умовно, 25, то пропонуємо там 20-19. Хочеш, так, да, не хочеш ні. І справа заключається в тому, що ця математика, вона вже давним-давно прорахована. Так, буде якийсь просадок ринку, буде. Але сказати, що від цього постраждають саме перекупи, от точно ні. Ну, моя точка зору. Тобто, якщо брати людей, що організовано пішов в бізнес, да, не буде там надприбутку. Але вони і не платять. Буде сплачувати тепер цю історію той, на кому оформлений цей автомобіль. Тому з точки зору, якщо перейти до слою до продавця людини, хто продає цей автомобіль, це взагалі піпець. Ну, от, наприклад, я продаю автомобіль. Чим більше я продаю автомобілів, тим більше я плачу податків. Я можу там купити, неважливо, там, ковбасу, сир, блін. Чому б не ввести податок на другий телефон? У вас скільки телефонів? Один. Богдан. Телефонів скільки? Один один. Що всі з одним телефоном? Один. Я один. Ну окей, невдалий приклад. <реш> у, у дуже багатьох людей є два, там три телефони. А чоб не влупити їх. Тобто держава з точки зору залізти в карман комусь і десь набити чимось кошти, ну трошки не тим займається. Але знову таки, я не тут не про політику, а про людей. І тут е закон, що писався проти надприбутків, він не працює. Так, звісно, що хтось цей податок заплатить, але задумались так, щоб цей податок сплатив той, хто той самий перекуп. Але перекуп в цій схемі воще залишається в такому шоколаді, і його законодавство захищає з усіх боків. І тепер перекуп просто чудово розуміє. Якщо раніше перекупу приганяєш якийсь автомобіль, і дуже швидко треба було кошти, перекуп пропонував. І якщо треба переоформити, то окей, робимо доручення. Ще 100 доларів, ти можеш зекономити і людині що. Продається автомобіль, думає, блін, за 100 доларів, оце мені мучаться, там, три дня терять, то за 100 доларів, ті, хто цінує свій час, для них це взагалі не кошти. А зараз, коли податку треба заплатити, 10 плюс тисяч доларів, о, тут вже 12 разів подумаєш, ну, чи треба це, чи не треба. Так от з точки зору держави, ну, тут ну, вже п'ятий слой, який можна затронути. Тут також не буде надприбутків. І я зараз е поясню свою точку зріння. Це, зору. це особиста моя точка зору, і вона може бути комусь сподобається, комусь не сподобається. До речі, можете написати в коментарях, взагалі у мене думка туди, чи я десь там як кльоня космоса від міра. Все, закінчую питання. затронемо всі 5 слоїв. Тобто для автопідбірників це. Нічим не закінчиться тим, що нам треба робити додаткову дію, що вона дуже легка для перекупів, як для регуляторів ринка або правильно сказати, як для операторів ринка. Це також закон. От вони прилаштувалися ще до 1 жовтня, тому що якщо ви пам'ятаєте, то ця історія вона ходила ще з весни. Я сказав, що влітку цю історію не приймуть і нас затягнуть в глибоку осінь і затягнули. В жовтні прийняли і всі перекупи були до цього готові. От може, хтось там щось свої машини не поскидував, але були готові. Тобто дві такі слоя населення не підготувалися. Люди, що купують автомобіль, вони не страждають. Люди, що продають автомобіль. Страждають. От хто продає автомобіль, той і страждає. Ну мається на увазі другий, третій автомобіль. Ну і держава, що начебто думає, що забирає безліч коштів, але я тут вже не регулятор, тому що я... це моя думка і все. Пропонуйте далі, бо тут, якщо тільки зачіпись, давайте повернемося до автомобільної тематики, і що цікавого автовиробники представили за останній місяць. Volkswagen Volkswagen у нас представив новий кросовер під назвою Tayron, який займе перше місце у ієрархії бренду між Tiguan та Touareg. Нова модель стане спадкоємцем Tiguan All Space, який пішов на спокій. І, до речі, побачив сьогодні на офіційному сайті Volkswagen, що дійсно з 25-го року Tayron буде у нас офіційно представлений в Україні. Тобто мені здавалося, що можливо це там, для якогось окремого ринку, да, там, Китаю, якогось іншого. А це буде модель. Але це повноцінна модель, яка виглядає як Тігуан, але пройшла на заміну Tiguan Allspace, але є в той же час окремою моделлю, окремо названою моделлю. Трохи якась дивна історія, але що тут з такого цікавого, це те, що на відміну від звичайних тігуанів. А тут у нас прийшли гібриди. І гібриди у нас. Для чого це новина? Ну Тайрон це ж вау, це ж Volkswagen, це ж. Клас. Ну, Фльольен, Ду, душа, вау. любов. Нова ну, ну, як... модель виходить на ринок. Це як вийшла шкода Кадіак. у у, -у бо єті з'явилися. Ну, з'явилися і з'явилися. Ну, це новина така вона собі. Ну, з'явився новий автомобіль. Окей, клас. Це щось середнє між е -е, Турегами і Тігуанами. Саме так. Вона на 23,1 мм більше за Tiguan і на 108 мм менше за Touareg. На 23,1 мм. Ну, на 231 міліметр о, на 23. От, на стока. <рес> <рес> ні, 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 це. 23 це мм це 2 міліметри. 231 мм. А, 231, 231 це 2 см, це да, приблизно да, стік. 23 сантиметра. Тому, да, цікаво, але зовнішність о, така сама абсолютно буде. Але що відрізняється, це те, що. Можна штампувати штамбувати всі машини однакові, звати їх по-різному. Типу, це ж Ну так. Да. Ну, да, NQB і побігли, там трошки більше, трошки менше. І... З того, що зараз є е, по ньому, це те, що є. Версії Mild hybrid і PHEV. тобто те, що а, Volkswagen потроху електрифікується, і якщо ви звернете увагу там, на цей то новий Tiguan... Сука, чи саме... слово про електрички. Ви ж обіцяли. Окей, нехай електрифікується. електрифікується там Електрифікується, виглядає там... як id 4 як і 6 по задній частині, тобто дуже схоже. І це, на жаль, не дуже прикольно. А хожа свіня на йожа, тільки шерсть стразна. Так, да, і да, тут основна відмінність це буде те, що тут безпосередньо вже стоять гібридні системи. І з 25-го року планується її вже офіційний продаж у нас в Україні. Ну нормально, окей, буде чудово сказати, що це вау, мігамор, новина, що розірве ринок. Ну, дай Бог, щоб а скільки він коштувати буде по цінам? Ще немає інформу, то ж на жаль. коли буде да. ціна, тоді вже можуть люди відповісти хто гривні, хто доларом, хто євро за свій вибір. І от тоді буде цікаво. Ну зберіпати. точно дорожче, ніж звичайний цюган, враховуючи гібридну установку і враховуючи більше розміри, але і більше враховуючи побачимо. іншу назву, це а ж а це, іншу це, назву. Це буде да. історія та сама, як у Фольксвагентірок! Це ж було, о -у -у! сука, мега событие. Я коли побачив цей тірок, а потім взяв його в Німеччині на тест, я просто ридав з цього тірока. Я залазив отак: от, от ледве в фабію. Бо все, що величезне. На це все є попит. Є попит або на дуже маленький, або на величезне. Щось середнє, ну таке також є, але не величезний попит. Тому ну це моя думка. Можливо, вона трохи зміниться. Переходимо до статистики. Загалом, завдяки компанії ОдинАвто було підібрано 118 автомобілей, з яких ми допомогли проформити в сервісному центрі 21. Серед них 55 седанів. 44 кросовери, і це означає, що показники плюс-мінус на тому ж рівні, що і минулого місяця. А от стосовно послуг, які вона замовляла, цифри наступні: разових оглядів у нас було 52, підборів під ключ у нас було 29 експертів на день у нас 21. Експертів на День плюс, там, де ми самостійно вибираємо варіанти, і самостійно домовляємося з продавцями, їх було 12. І що дійсно є певною аномалією, це те, що у нас було 4 оцінки перед продажем в цьому місяці, що фактично вдвічі більше, ніж в минулому. Ваші думки, ваші враження? Знаєте чому? Тому що ну, особисто для мене тут ну, новина така, вона двояка. По-перше, мені дуже не подобається те, що у нас разові огляди пішли вгору, а дуже подобається те, що у нас ключі, під ключ пішло вгору. І тут треба сказати, що зараз ми ще працюємо над продуктом. У нас буде, враховуючи те, що ми зараз є в різних містах. А плюс ми ще розширюємось. До речі, хто не знав, ми шукаємо технічних фахівців в різних містах. Але ми поки що є у Львові, Тернополі, Житомир, Рівне, Вінниця і Київ, тобто поки що шість місць. Одеса, Луцьк, Івано-Франковськ, Ці міста, поки в нас ще не закриті, але в цьому свій час знайдеться. технічно образована людина, і про всяк випадок, Внизу під відео там ж є у нас на. Посилання на постійні вакансії можете залишити про себе інформацію, і якщо ви дійсно розбираєтесь технічних автомобілях, то запросто ви можете стати частиною команди. Один авто, яка прагне взагалі. Ну, у мене є мрія, є місія компанії, можна сказати, що це позбавить Україну від автохламу. Тому це і новина, і гарна. І повертаючись назад до розробки пакету, у нас зараз основна боль. Це така, що ми розуміємо, що їздить між містами, коли обираєш автомобіль, це піпець як дорого. І тому, коли ми зараз наберемо певну кількість людей. Нам не потрібно буде, наприклад, з міста Київ їхати в той самий Львів, або їхати там, наприклад, в Одесу, тому що дорога забирає дуже багато. Коштів, а як ви знаєте, в будь-якому випадку за це платить саме споживач. Тому для того, щоб зекономити споживачу кошти, ну, тобто нашому замовнику, ми зараз будемо в різних місцях і буде додаткова услуга. Зараз вона в розробці, де можемо дивитися одночасно автомобілі в різних містах України. Але що важливо з тою самою відповідальністю? І якщо вже пішли в сторону якості, то от зараз на етапі, коли ми обираємо автомобіль, у нас вся відповідальність лежить на одній людині, що займається вибором автомобіля. І саме тому, от дуже швидесенько, не вийде зробити так, щоб за один автомобіль відповідали різні люди. У нас і. Буде історія, де буде відповідати один, але там буде хитра своя формула, хитрий алгоритм. Коротше, зараз все в розробці. Дуже тяжко пояснити без схеми, а ми зараз не до цього. Тобто я хочу піти в історію, коли не буде падати якість, а зможемо зробити на Виході це дешевше, ніж воно, в принципі, є зараз. І з точки зору людини, яка щодня спілкується з замовниками, я дуже часто чую це заперечення стосовно того, що умовно починаючи шукати з Києва, коли за вами закріпляється відповідно київський технічний фахівець, чому не ми не можемо оглянути автомобіль умовно там в Рівному, в Тернополі, в Львові, неможливо де, де є інший наш технічний фахівець, то тут справа в тому, що той фахівець, який закріплений за вашим замовленням, він повністю є матеріально відповідальним за ваш вибір. Тобто, не дай Боже з машиною щось станеться, навіть якщо цей автомобіль не підпадає під умови гарантії, але вийшло з ладу щось те, про що ми вас умовно не попередили, або про що ми не зазначили на відео, то відповідно цей фахівець несе відповідальність і. Колективної відповідальності, на жаль, в нашому світі не існує. Має бути одна людина, яка, власне, і ну, по, по факту за все відповідаю я просто різними відсотками. Основну та масу коштів я сплачую. Да, да, а да. Він для того, так, щоб... у нас немає рекламації, нічого не сплачувати. Ні, ну ви ж бачили, скільки у нас вже є цих століків з моторів? Століків з мотором? А mm. це наші мотори, які ми купили, тому що вони. Ми їх купили, тому що мені Стоп, треба був 8. Там стоїть 4.2 FSI. Там Правильно. не буде, буде гарантії і... ніколи. Заводу не було гарантії, що він. Але той мотор зараз, от просто він зроблений так, що ставиш, і він далі їде. Там нічого не змінено. Там нічого там не задрано. Такі задіри. А? Там такі там вкладиші провернуті повністю. Це в одному двигуні, кончений. А другий повний сустав він взагалі. от... Я просто прийшов, у хлопців забрали, і вони кажуть: ну, якщо можна, якщо у нас буде якийсь клієнт, а на 4,2 я точно розумію, що його не буде. Нікада. <ріху> я говорю, окей, хорошо. І тобто, у нас один столик, той, що цілий, отой, той, що зразу при вході, він нормальний мотор. До так. речі, стосовно ауді. Стосовно ауді, якщо йти по марковим моделям, у нас ситуація наступна. Беззаперечний лідер, у нас знову ж таки Ауді А 4, ми їх підібрали 5 штук. А серед седань у нас ще по модельному раді Ауді було по одній машинці знайдено А5, А 6, А7, і А8. У нас А8, до речі, дуже рідка, рідкісний автомобіль в підборі і в оглядах. А, до речі, це, власне, від цього автомобіля у нас і зроблений столик від його двигуна. І серед кросоверів у нас теж були цікаві автомобілі: це Audi Q2, яка точно не кожному буде до вподоби, та Audi Q3. Такі компактні кросовери у нас не часто обирають, а якщо говорити про Q2, то взагалі там дуже-дуже все погано у них в продажах було, в принципі, Audi з цією моделлю. І відповідно на вживаному ринку теж не користується попитом. І лідерами, звісно, що у нас були Q5 та q 7 Сумарно у нас було 15 автомобілів цього бренду. А якщо ми вже говоримо про Ауді, давайте згадаємо і про дві інші марки, які входять до Великої німецької трійки. По BMW у нас було підібрано 6 екземплярів, а Мерсів знову всього 4 штуки, як і минулого місяця. Лідерами у нас це BMW трійка та GLS. Серед мого улюбленого Фольксвагена треба зазначити про аномальну високу кількість підібраних тігуанів 8 штук. Шикарна машина, шикарний бренд. Дуже радий, що у нас так багато їх було підібрано. І загалом, окрім цього, у нас було підібрано три пасати і п'ять гольфів. Рено сенсаційно не потрапляє в наш топ, бо всього знайшли три автівки. А от про Вольво у нас все стабільно. У нас підібрано цілих вісім автомобілей, серед яких xc 90 та xc 60 по шкодам. По шкодам. А Кадіаків у нас було три штуки, Октаві у нас чотири штуки. І наостанок, єдине, про що ще хотів зазначити, це Kia Sportage. Чому не про саму марку Kia загалом? Бо у нас всього було знайдено 5 KIA, і всі 5 KIA – це всі Kia Sportage. Скоріше за все на 1.6 з їхніми проблемами з каталізатором, який розсипається і все летить у випуск. Але не про це. І короткий блок у нас про суперпреміум, серед якого у нас було знайдено три ландровера, два ранжровера, один, один Discovery, один Macan, Alfa Romeo і два Lexus RX. Не знаю, з яких пір у нас Джулія це суперпреміум, але нехай буде. І що? Японці, а де де Нісан, де Infiniti, де Mitsubishi? Дуже мало користуються зараз попитом. Що, даже роги? Даже роги. Ну, Блін, ми все-таки враження, що ми всі, всіх рогів подивилися у всіх областях. Ну, окей. Оце для мене аномалія. Що японців мало, оце тупо якось взагалі в штангу. Так, да, але на краще. що звертають увагу більше на Volkswagen, більше на Volvo, uh -huh. На Ауді. А чому це краще? Ну, люблю. Volkswagen Audi Group. Ну, це ви а є люди, що просто тащаться тих самих Toyota. Де? Да, ну, повірте, їх безліч. Ну, Тимофій вийшов і все. Так що, Тимофій, Тимофій це. це... Наш Богдан дуже любить. Альтеза! Та Альтеза. Альтеза це ж е... історія про прошлий вік. Ну це, от. Да. Чоловічок теж з прошлого віка. Тимофій. І... Як ви относитесь к Тойоті? Дивиться, як ти посміхається. Жалко, що камери сюди дивляться. Так що, як Тойота? Шикарно. Ну, а чому ми Тойот мало підібрали? Ви які то не замовляють? Давайте так, нова Тойота вже не Toyota, а старі вже всі змотані тричі, чи ніхто не ні, буде вибирати просто. На лендкрузерах 300-х чув, що на 70 -ти тисячах їхні три-три гібриди замінюють по гарантії. Щось у них все-таки йде не так. І дійсно, люди, які поїздили на 300, до цього у них була 200, -ка, кажуть, що все-таки 200 топ-300 не годиться. Тому Toyota щось іде не туди, напевно. А ви про всяк випадок курсі, що Toyota Land Cruiser 200 не існує, в принципі, такої назви? А яка єснула? Є V8. все. А в техпаспорі там Land Cruiser 200. Нема там 200. Ця модель називається V8. Вау. Ну, це так, про всяк випадок. Нема моделі Cruiser 200. Прикольно. Авторія це знає. гули гули, помогі. Ні, то, що у нас є тенденція до того, що цю машину називають Toyota Land Cruiser 200, ніде не зазначено, що це 200-ка. Сотий, вісімдесятий, 70 -й кузов, да, 200 -й? ні. А взагалі мені більше секвоя подобається. А, питаннячка, я ж чого сюди взагалі, взагалі повадився на цю авантюру. Питання. Питаннячка, а саме коментарі з минулих наших я відео. Ну, я ж проскинувся, Бо то вся дятина, яка, напевно, цікава. От, до речі, друзі, а взагалі, комусь цікаво слухати те, взагалі, що ми обирали, які наші, яка наша статістика, це взагалі хоч хтось. Слухається, комусь цікаво, чи всі так пролістують. До речі, ви попереднє аналізували відео? Саме статистику люди дивляться чи ні? Не додивляються. О, значить, це нікому нафіг не цікаво. Отлічно, закриваємо проект. Друзі, напишіть, будь ласка, що змініть в такому форматі. Тому що... От Уже я... змінили. А, до речі, так, да, я ось таку штуку придбав на. Не пам'ятаю де. Ну коротше, то лі Аліекспрес, то лі Алібаба, ли щось таке. Коротше, десь я вечірком сидів, безсоння було, ай даму подивлюсь, що є. І он купив таку штуку. До речі, пройшло воно щось днів за 10, Я такий: Вау, на цих закажу собі от ту штуку. А вона прийшла взагалі ще швидше, ніж оця. А на вашій машині чек так і не пройшов за 5 років. Та, пі... Це буде окреме відео, напевно. Чого за 5 років? За 5 років, а за скоро вже рік. А рік всього, да, всього рік. А, ну нормально. Така блуждающа проблемка. І вона вже знову по кругу пішла. Я зараз до Єрімеєва особисто йому написав, щоб він допоміг. Бо я розумію, що це щось десь, можливо, датчик температури, можливо, ще щось. Ну, поки що нема розуміння, що в мене Чек горить. Хоча машина вже знову їде, все нормально. Отже. А запитання: добрий день. У мене до авторів є дуже цікаве запитання, що важливіше двигун чи кузов автомобілі? звісно, кузов. Сто відсотків, бо двигун можна зробити. А, я зрозумів. Щас я поясню. Дійсно, двигун це дуже складна штука, там безліч трущихся деталей, це дуже дорога штука. Чому ми розуміємо, що кузов він більш важливіший? Тому що. Двигун, якщо він зламався, це робиться і робиться досить, досить швидко. Навіть якщо ви думаєте, що двигун зробить дорого, ну, наприклад, візьмемо v клас v 12 дорого, 1010 доларів на ура піде. Але зробити вгашений кузов туди ж саме, коштує все одно дорожче. І якщо мова про ремонт двигуна йде така, що. Це робиться досить швидко, ну тобто, за декілька тижнів це робиться. І робиться так, що він далі поїде. В поганому випадку: Альо, розборка! У мене кончився мотор, і там в нове серце привезли одну виставили, друге засунули. Все, машина працює. А в ремонт з кузовом це така халепа. Якщо о, до нього віднесуться не дуже ретельно, бо дивіться, Справа, якщо зроблять мотор не дуже правильно, воно відригнеться досить швидко, тому що там взаємодіють ці запчастини. А якщо кузов зробить неправильно хтось, то ви це узнаєте в момент якогось критичного навантаження, десь в яму попадете. Або через деякий час, там через півроку, наприклад, по вісні у вас і ржа піде по всьому кузову, або ще якась шляпа. Ви потім узнаєте. І ремонт кузова це дуже довго. Ну, тобто, те, що кажуть, ми зараз вам за тиждень вбахаємо. Ні разу жодного ремонту в моєму житті кузини скільки бо я його сука ненавиджу, тому що я розумію, що це таке. І е, так, щоб зробили якісно, класно, роблять, але це все довго, це дуже дорого і це все жре час. І як показує практика, якщо десь хтось профілонів або пролюбив, це дуже ненадовго. Тому моя особиста точка зору, що в автомобілі краще кузов або двигун, то однозначно кузов. якщо немає досвіду, то чи готові розглянути на навчання технічного спеціаліста для подальшої роботи з вами? А я скажу так: якщо немає досвіду, зараз у нас буде декілька програм. Одна суто наша, ну вона така лайтова, Є інша програма, куди я в'язався? Там буде п'ять великих компаній. Там буде ми Двайзер, там буде Хантер, Штандекс, там Тойота Хюндай буде зав'язано цей. Вся купа оціх компаній робимо зараз потужний курс, де буде на виході, на виході, напевно, українською правильно буде сказати, сертифікована нова професія буде українською. Професія? Ні, якось професія. професія. Буде нова українська професія. Ну тобто такого ще немає. Не то, що в Україні, такого немає СНД, напевно, в світі. Тобто, професія саме автопідбірника вона буде сертифікована на національному рівні. Ну, окей, на державному рівні, але я мав на увазі, що є український, а потім міжнародний буде. Но міжнародний це трохи складніше, там більше етапів тестів провірок. Тому якщо от. Відразу повертаючись на питання за на відповідь для запитання, чи готові ми брати навчать. Ми готові брати технічного фахівця, який вже досвідчений платить йому дорого і взяти його зараз до себе команду. Трохи пізніше у нас буде для цього вже підготовлена платформа, для того, щоб і проходить навчання, в тому числі з практикою, але поки що не готові. Чесно скажу, просто не готові, не вистачає ресурсів. А ось взяти готову людину, будь ласка, внизу є посилання, натискаєте. І якщо ви дійсно досвідчена людина, то ласкаво просимо до компанії ОдинАвто, неважливо, з якого ми міста. Зараз буде запитання, яке. Постійно ми бачимо і в інстаграмах і коли нам телефонують на гарячу лінію. Друзі, чим ви самі користуєтесь або порекомендуєте, який купили прибор для перевірки лакофарбового покриття та комп'ютерну діагностику? Дякую за відповідь. Ну, це по-перше, два різних прилади, і навіть якщо це ну навіть не два різних, це купа різних приладів. Якщо стисло, то ми в основному використовуємо профітлайни або 3 сімки, або 588 Pro. це те, що бачить алюмінієву шпатльоку, взагалі про це є окреме відео, десь воно тут з'явиться, хлопці вам зроблять. А комп'ютерна діагностика це в залежності від автомобіля. Плюс-мінус універсальне, це Сінкар, це лау 431, ну багато всього. Також ви можете я не знаю, зайти на сайт того самого ProfitLine, і також вони продають це обладнання. Єдине, що чи варто його купувати для одного автомобіля, тут, ну, якщо ви готові викласти там. 400 500 доларів за те, щоб перевірити декілька автомобілів. Я дуже радий, що у нас є такі люди, що можуть просто отак: опа, фігаки, всі, або там ще додатково, додатково зверху там 150 доларів на толщину мір, все, Скільки він зараз коштує? Ну приблизно так, точно не менше. То мені дуже подобається ваш рівень можливостей, тому так. А відповідь у нас вже є відео на каналі. Можете окремо подивитися, чим ми дивимося чим ми використовуємо. Дуже багато всього є. На 200 тисяч гривень. Ми там нарахували минулого раз, коли підбивали. Яка Вартість обладнання у багажнику технічного фахівця. Тому так, там це, це ж не все. Є ж, є ж прилади, що, до речі, є прилади, що у нас окремо лежать, і вони не є не у кожного технічного фахівця. І вони щось в офісі, щось. Ну, коротше, це, це ще не вся історія. Який мінімальний бюджет берете у роботу? У відео завжди мінімум 15-20 тисяч доларів. А що 15-20? Друзі, ми, я скажу так, ми зрозуміли, що нашого фаху не потрібно в машинах от приблизно нижче 7 тисяч доларів. Там вже не потрібен такий високий профіль. Там вже можна, ну, по-перше, там може бути небагато електроніки, і тому ну, у нас старт там від 7 і побігли далі. А 15-20, ну, це, напевно, мова про якусь окрему модель іде, тому що прив'язати, що? Альо, вони ще брод? 12 тисяч, ну, у нас такого точно нема. Тому от нижче 7, там питання, чи зможемо ми це взяти по правилам по політики компанії. Бо якщо ми беремося за замовлення, то ми повинні щось гарантувати. А що гарантувати в ржавому опілі, якому вже під сраку років за 7 тисяч. Ну... Це було у нас фінальне питання. На сьогодні все. Любі глядачі, пам'ятайте, що у нас діє конкурсний відбір тем на наступне відео. Тому пишіть, будь ласка, ті теми, які вас цікавлять до обговорення, у нас в коментарях. Будемо раді найбільш залайкані обговорити в наступному з випусків. Конкурс це значить, що є якийсь переможець. Переможець попаде до нас у відео і ми відповімо на його запитання. Нагадуємо про конкурсний відбір тем в наступне відео. Для цього напишіть в коментарях ту тему, яка вас цікавить, яку ми в подальшому зможемо обговорити з Миколою Миколайовичем. І найбільш залайкані теми, найбільш цікаві теми ми обов'язково обговоримо в наступних наших підсумках місяця. Як прилипла Микола Миколайович? Це коли я був не один Микола в компанії, у нас було безліч, ми їх по. Відрізняли як от Іван Юрійович, Іван Вікторович. А зараз залишився я один, Микола Миколаївич. Ладно. Ех, перегрілася камера. Друзі, в нас вже камери поперегрівалися, тому е, активне охолодження. Я вже замовив, але падлюки китайці, сволочі, не вислали одну посилку. тому зараз буде у нас охолодження лише на одну камеру, а ще на дві. Не пішло. В будь-якому випадку я дуже вам вдячний за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте написати те, що вам цікаво. Ну а в мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Іван Пітиченко, частина компанії Одинавто, що сидять там, гундять за мікрофон... З... біля мікрофонів неподалік за камерами. І іноді вони попадають у відео. Всім удачі на дорогах і пока-пока-пока.